справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, в ефірі «Тернопільська погода». 28 січня відзначають Міжнародний день захисту персональних даних. Це свято було встановлене для того, аби нагадати користувачам правила поведінки в соціальних мережах, аби убезпечити своє віртуальне, а згодом і реальне життя. А у народі 28 січня – це Павлів день, його ще називають Чаклунським. По Павловому дню наші предки визначали, яким же буде літо. Якщо цього дня сонячно, то літо буде сухим та теплим. Якщо дме вітер, то літо буде холодним. А якщо йде сніг, то літо навпаки буде дощовим. Ідеальною була похмура погода. А якою ж насправді буде погода 28 січня у Тернополі та по області, вже знають тернополяни. Привіт, я Соломія. Погода по області. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогу ожеледиться. Слабкий туман. Температура вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень 3-8 тепла. Я передаю своєму братові привіт. Назар. Доброго дня. Мене звати Назар, я вам сьогодні розкажу, яка буде погода. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Слабкий туман. Температура вночі 0-2. Морозу в день 5-7 тепла. Передаю всім тернополянам привіт і гарного дня. Учасником тернопільської погоди може стати кожен. Просто підходьте до нашої знімальної групи на вулицях нашого міста або пишіть нам у соціальних мережах. Бажаю вам гарного дня, хороших новин і нехай погода не впливає на ваш настрій. Залишайтеся із ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».